Прогноз погоди на вівторок, 11 квітня. Схід сонця 6 година 9 хвилин, захід 19 година 36 хвилин, місяць у Терезах 16 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури мінус 2,9 в Миколаєві був зафіксований у 1954 році, а найвищий плюс 24,6 у 1972 році. А ось якою буде погода 11 квітня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 11 квітня 2017 року у Миколаєві та області на небі не буде жодної хмаринки, без опадів. Вітер південно-західний від 2 до 8 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 764 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря залишиться низькою – 44%. В Миколаєві нічна температура плюс 6 градусів, а в день плюс 14 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці і Снігурівці вночі прогнозується від 5 до 9 градусів тепла, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 10, плюс 19 градусів. Це був прогноз погоди.